Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. І ви знаєте, я подумав, що ми на цьому тижні з вами говорили, звичайно, про війну, про політику, те, про що ми тільки не говорили. Але мені здається, дуже часто ми опускаємо з виду економіку. А це дуже погано, тому що у багатьох людей таке складається враження, ніби ну все норм. Типа, що у нас під час війни ситуація настільки стабільна вже 2.5 роки. Люди забувають про те, якою ціною це відбувається. Люди, мені здається, іноді не думають про такі моменти, а даремно. Тому що думати треба завжди не серцем, друзі, а гаманцем. Це, до речі, те, що відрізняє, напевно, світ протестантський від всіх решта. І тому, власне, протестантські країни, ну, у всякому разі, донедавна цим світом керували. Побачимо, як буде далі. В будь-якому разі, свої гаманці і те, що в ньому є, нам все одно треба дуже чітко відслідковувати. Ну, а для того, щоб цим зайнятися і в плані міжнародному, і в плані перспектив української економіки, і деяких цікавих новел, які нас цілком, можливо, очікують зовсім скоро з осені, які, я думаю, дуже багатьох нас не, і вас не порадують, ми поговоримо з головним редактором видання «Гроші.UA» Олександром Крамаренко. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Дякую дуже, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Ну, власне, я, напевно, вас попрошу, давайте все-таки розпочнемо з внутрішньої політики, а вже потім. Чи все-таки давайте з міжнародної кризи? Як думаєте, з чого краще холод труси заганять? От до чого у вас більше душа? Я думаю, що для того, щоб зрозуміти, як нам далі діяти, нам, принаймні, варто було б розуміти, що відбувається навколо. Значить, тоді ви праві, давайте з міжнародки розпочнемо, адже я тут просто, ну, чесно, я людина, у якої, типу, взагалі-то так напівекономічна освіта, реально, я дивився на цей парад оцінок, які летіли в українських медіа з приводу того, що відбувалося на міжнародних ринках, і просто радів, що у мене напрацювалося єдине, що я навчився до 40 років, це, якщо я щось не до кінця розумію, краще закрити варіжку і нічого не триндіть. А то мені цікаво, одні люди, які тиждень тому кричали: «Все! Жопа! Чорний серпень! Знову 2008 рік! Всі помруть! Виходьте в золото, бо долара завтра не буде!» Потім такий хлоп через тиждень: «Ну, все нормально, окей, нормально, риночки отиграли, все хорошо, все окей». Коротше, розкажіть, будь ласка, взагалі, яка ситуація в світовій економіці? Чи дійсно нас, як нам лякають, скоро очікує величезна системна криза а-ля 2008 рік? Що взагалі, ну, у нас, понятно, враховуючи нашу ситуацію, наскільки це теж стосується, дуже хороше питання. Тому давайте, да, з великого, а потім будемо, так сказати, до часності, тобто до нас іти. Прошу. Дуже просто і коротко про Китай. Зараз там таке велике потужне економічне гальмування. Це великі проблеми для Китаю. На жаль, це призводить до того, що падає ціна на всілякі вироби з заліза. Ну, мається на увазі прокат, сталь, чугун там і так далі. А звісно, падає вартість на міжнародних ринках залізорудної сировини. Це погано для України, бо це в нас один з ключових експортних товарів. Там дуже сильне падіння, менше вже, суттєво менше $100 за тонну такої, ну, стандартної руди, це погано насправді. І я б там не дуже, як би сказати, кривив обличчя і казав, що це там для олігархів погано. Насправді валютна виручка потрібна усім. Ну, тобто, добре, коли вона заходить в країну. Ну, про Китай, власне, все. Далі, в Штатах ситуація виявилася значно кращою, ніж думали на початку серпня. Власне, оця криза, про яку ти згадав, можна ж знати, да, я сподіваюся. Пане Олександре, вам все, що хочете, тільки щоб ви дали такі поради, бо ж розумієте, я зараз вас слухаю, а потім буду щось робити. Ви ж розумієте, як класний власний ефір використовувати для фінансових, так би мовити, порад, при цьому, що нічого за це не платити. Я не беру відповідальність за ваші дії або бездіяльність. Та я жартую, пане Олександре. Прошу, як вам зручно, звичайно. Да. Власне, оця от істерика про фондовий ринок США, обвал акцій і так далі, вона була спровокована двома речами. Це погані новини були такі, ну, помірковано погані, про ринок праці в США, що там падає зайнятість, не все так добре. Це було 2 серпня. А перед цим почались процеси в Японії. А чому тут дотична Японія? Тому що багато таких великих потужних інвесторів, вони що робили? Вони брали кошти в борг на японському ринку, де борг був дуже дешевий, конвертувалися з єну в долар і або в євро і купували всілякі там акції, облігації на інших ринках, де доходність була, ну, така нормальна.
І за рахунок різниці вони заробляли. А потім японці вирішили, що досить бути позикам дешевими. Давайте піднімати. Ну і потік грошей пішов назад. Для того, щоб він міг піти назад, ці люди мали продавати свої акції. А коли вони продають, то, звісно, ціни падають. І от в одному місці приблизно там 1-2 доби співпали ці дві річки грошей. Ну і це призвело до того, що ринок 5 серпня впав до тих рівнів, які ми бачили. А потім почалося, звісно, оскільки це була така панічна атака, то, ну, звісно, потім почалось відновлення, те, що ти згадав. А на цьому тижні ситуація взагалі пішла весело, в сенсі відновлення для Штатів, тому що там було кілька новин, там ринки дуже слідкують за новинами. По-перше, в них трошки менше, ніж вони очікували, виявилась інфляція за підсумками липня, ну, 12-місячна, тобто за попередні 12 місяців, за підсумками липня. Це їх дуже надихнуло. А крім того, в них вчора пройшла інформація, тобто 15-го числа, що в них трошки краще, ніж вони очікували, ситуація в роздрібній торгівлі. А вони вважають, що це дуже важливо, бо коли люди витрачають кошти в магазинах, в супермаркетах, це піднімає економіку. І в них зараз, я думаю, буде такий, ну, якщо не підйом, то відновлення. І це, в принципі, непогано. Одночасно цього ж місяця, точніше, цього тижня, вийшли дані по інфляції в Єврозоні, ну, тобто там ті країни, де євро, і в Великій Британії. Там інфляція виявилась навпаки, трошки гіршою. Ну і це, в принципі, призвело до того, що інвестори вирішили, що, скоріше за все, там в Штатах будуть трошки знижувати ставки, щоб ще далі стимулювати економіку, оскільки інфляція скорочується, можна знижувати ставки. А в Європі навпаки їх збережуть. Ну і з цієї причини євро трошки підріс і трошки підріс британський фунт. Ну, що буде далі, поки не зрозуміло, тому що далі будуть нові новини, щось там буде відбуватися. Але загалом, якщо дивитись на оці гойдалки, які ми бачили в першій половині серпня, то для України, в принципі, крім китайської ситуації, це, ну, я б сказав би так, нейтрально, скоріше позитивно, тому що особисто я вважаю, що ми маємо вболівати за добрий стан американської економіки і за добрий стан європейської економіки, британської, тому що коли в них все окей з економікою, в них є гроші, щоб нам допомагати і виділяти ці кошти простіше політикам, тому що не потрібно пояснювати виборцю і платнику податків, що, вибач, в нас криза, але ми маємо давати гроші Україні. Значно простіше це робити, коли кризи нема. Я зрозумів. Просто мені цікаво, а взагалі, ну, тобто, багато хто говорить, що, ну, про такий циклічний характер економіки, і, мовляв, що от це одно велика криза поруч. І от це дійсно так? З точки зору, скажімо, макроекономічних якихось показників. Тобто, я пан Олександр, вибачте, останній закінчив. Багато хто ж порівнює з чим, що, от, мовляв, був такий пухир надутий колись доткомів, який призвів до кризи 2000-го, там був надутий пухир деривативів і перевищення очікування. А тут якраз класика жанру, перевищення очікувань від нібито штучного інтелекту, тра-та-та-та. Ну і от, собственно, коли всім понадобиться кеш, його не буде, і понеслась. 2008 рік, здравствуйте, я ваша тетя. Чи це бред? Все, сорі, передаю вам слово назад. Я скажу так, що мене більше непокоїть відлуння отих грошей, що були надруковані задля того, щоб під час ковіду стимулювати економіку. Бо це, ну, якби, це хвіст, він буде тягнутися, я думаю, ще років 8-9, поки його якось перетравить. Може менше, може трошки менше. Тому що це, на мій погляд, дуже така системна і велика проблема. Ну, просто друкували гроші. Ну, знаєш, якщо перекласти цю ситуацію на якісь медичні терміни, то це дуже схоже так на накладання турнікету. Mm-hmm. Ну, тобто, людину рятують, але не можна це довго тримати, по-перше, а по-друге, потрібно щось з цим далі робити. Так от, в нас були такі розгойдування в світовій економіці. Що відбулося? В 20-му році активно гроші друкували, але коли внаслідок цього
була двозначна інфляція, ну, наприклад, в Європі було більше 10% у 2022 році, якщо ти пам'ятаєш. То, ну, в Штатах була висока інфляція, в Британії. То що вони мали робити? Вони мали піднімати свої оці ставки центральних банків, придушувати інфляцію. Але це їм не дешево коштувало, це гальмувало економіку. І, ну, і в принципі ця ситуація їх доволі сильно бентежить. Зрозумів. Ну і так, щоб зовсім закінчити, так би мовити, великий міжнародний блок, мені просто дуже цікаво такий момент, в принципі, зрозуміти, який зараз відбувається. Тобто, ну, очевидно, ви вже про це і сказали, про китайську економіку і рецесію, напевно, це вже можна називати китайською. Просто мені от більше все цікавить от такий момент. Ну, тобто, капітал же він нікуди не дівається, він є, він нікуди, куди він далі піде? Тобто, чи він лишиться в Америці, чи американські якісь великі, це вже, в принципі, не американські, міжнародні великі фонди, шукають, куди ці гроші вкласти, і це не Америка. Чи все одно Америка залишається фінансовим центром світу, чи ні? Ну, це з точки зору, скажімо, щоб ми розуміли, і люди розуміли взагалі, куди вітер дме, і чи дійсно... Ну, по суті, фінансове панування Сполучених Штатів уже потихеньку не те, щоб закінчується, але, ну, уже не настільки 100%, яким воно здавалося ще буквально зовсім нещодавно. Я так думаю, що Штати скоріше застудяться на похоронах тих, хто вважає, що їм прийшов кінець як одному з провідних фінансових центрів світу. Я от нагадаю, що буквально там пару тижнів тому був такий тур Блінкена, такий дуже жвавий, по Східній Азії. Він там був в Монголії, був в Лаосі, був в В'єтнамі, в Японії і так далі. Вони налагоджують контакти з новими азійськими тиграми. Вони дуже прихильно дивляться, наприклад, на В'єтнам. Вони вважають, що В'єтнам може стати такою прагматичною, спокійною, адекватною альтернативою Китаю. Вони побачили, що не тільки Штати, і Європа також, вони побачили під час ковіду, що Китаю абсолютно наплювати на інтереси торгівельних партнерів в скрутну хвилину. Вони захищають виключно себе, вони не виконують зобов'язань. Ну, ти ж пам'ятаєш цю історію, дефіцит чіпів, це все. Тому вони хочуть розосереджувати. Крім того, я думаю, що більше грошей піде в Південну Корею і Тайвань. Я б сказав би так, це перший ешелон, який технологічний. Бо Японія вже скоріше, на мій погляд, вона скоріше більше придумує і створює, ніж виробляє. А вона якби нульовий такий ешелон. Далі йде перший ешелон, це Тайвань, Південна Корея, далі йде, а потім третій ешелон, до кого я особисто відношу Китай, хоча він претендує якби на місце в першому ешелоні. Ну і так далі, і так далі. Тобто Індонезія, Малайзія. Малайзія нещодавно проводила величезний мікроелектронний форум, де запрошувала усіх розміщувати в себе виробництво мікроелектроніки. Ти уявляв собі, що вони можуть стати чимось типу там Тайваню? Я, наприклад, поки ще не уявляю, але впевнений, вони мають такі плани. Тобто вони будуть розосереджувати. Вони зрозуміли, що не можна вкладати всі яйця в один кошик, як вони зробили з Китаєм в 80-ті, там, 90-ті роки. І тепер вони будуть це робити. І на тлі цього доволі цікаві є можливості у України. Я думаю, що після того, як ми переможемо, закінчиться війна, ми зможемо претендувати на один з потужних технологічних майданчиків поруч з Європою. Тобто я не впевнений, що нам варто надто сильно покладатись, наприклад, на легку промисловість. У нас надто дорога робоча сила, надто кваліфікована для цього. А от машинобудування, всілякі там нові технології, зелені технології, там виробництво хімічного, там, не знаю, іншого обладнання, транспортних засобів. Ми цілком можемо на це претендувати.
Щодо мікроелектроніки, можливо, також, але я поки що навіть мріяти про це боюся. До речі, от опять, вибачте, що в процесі ще одне питання виникло разом, ми вже так про міжнародну політику, давайте цю частину її присвятимо. Мене дуже цікавить, от що, враховуючи ситуацію на Близькому Сході, і те, як Іран, до речі, не понятне діло, що тут історія і про те, що там багато хто його просить це не робити, і він сам не хоче воювати з Ізраїлем, і тим не менше, його всі просять, типу, не починати велике бойовисько. Чому? Тому що нібито ходять чутки, дуже вперті, що, ну, ви ж прекрасно в курсі про те, що американці намагаються вибудувати не просто альтернативу Китаю, а вони ж виробництво не тільки в В'єтнам, наприклад, намагаються, чи Малайзію, Індонезію, а, наприклад, в Індію переносити. І, ну, ви ж розумієте, цей транспортний коридор, який американці і європейці планують, Індія, Саудівська Аравія, Йорданія, Ізраїль і далі Європейський Союз. Так от, до чого я веду? Ну, і, звичайно, тут було б класно, якби Іран в цьому проєкті взяв участь або хоча б не заважав, що теж було б дуже добре. І от, мовляв, саме через те, що зараз іде ця історія, і Саудівська Аравія готова визнати Ізраїль, тільки давайте ми от цю історію з Хамасом засунемо кудись подальше, і нарешті це почне працювати. І тому мені дуже цікаво, з вашої точки зору, враховуючи дуже складні стосунки, які в історії були між Індією і Сполученими Штатами Америки, наскільки американці дійсно починають переносити свої великі ставки на Індію, і наскільки вони ставлять на оцей от коридор, і наскільки цей коридор, який поки що економічний, але він, звичайно, має величезну геополітичну вагу, і наскільки це може впливати на позицію Ірану? От дуже цікаво. Або Іран, це вже стосується і нас. Я скажу так, що, ну, по-перше, Індія, звісно, ще в рази менша економіка, ніж Китай. Ще в рази просто менше. Але по кількості населення це дійсно потенціал там є. Отут, коли ми розмовляємо про азійські країни, я просто хочу нагадати, що ми, ну, припустимо, в 90-х роках ми сміялися над південнокорейськими автомобілями. Пам'ятаєте, там Дел, там, да, що вони, типу, не можуть робити нічого, крім поза вчорашнього Опеля. Ну, як було з Део Ланос, не з Део Ланосом, Део Нубіра. Але я хочу нагадати, що приблизно те ж саме в 60-х роках казали про японські автомобілі. Так. А зараз ми сміємося, я не сміюся, я просто спостерігаю, як інші сміються, про індійські автомобілі. А я просто їх ніколи не бачив в Україні, чесно. Ну, там якісь старі там вантажівки. В нас їх і нема, бо там колосальна країна з величезним внутрішнім ринком. Вони роблять свої якісь дешеві свої поробки. Тата, чи як вони там називаються? Чи як вони там називають? Ну, я грузовички якісь такі дуже дивні бачив. Тобто ми спостерігали ситуацію, як заходила на автомобільний ринок Японія, потім Південна Корея, потім заходив Китай, зараз заходить Індія, купа народу, купа дешевої робочої сили, там робоча сила значно дешевша, ніж Китай, наприклад. І чому б ні? Але... І це ж демократія, на відміну від Китаю. Ну, там умовно, дуже умовна демократія, ну, вона така. Да. Ну, принаймні, там нема генерального секретаря, це правда. Але я думаю, що американці, європейці, вони дуже якісно вчаться на власних помилках. І я думаю, що вони не будуть робити ставку виключно на Індію. Вони будуть робити ставку на Індію, яка, ну, буде займати на економічній мапі світу місце, яке у свої найкращі роки займав Китай, але приблизно в два рази менше. Ну, тобто, умовно, я дуже умовно зараз кажу, да? Тобто, да, Індія окей, да, ви демократична країна, добре, ми відкриваємо вам наші ринки, працюйте, давайте дешеву продукцію, там, намагайтесь ганяти за інноваціями, давайте збільшуйте добробут населення, тому що добробут населення – це дорога в бік демократії. І стабільності влади, власне кажучи, і стабільності інвестицій. Влади, так. Але, будь ласочка, ніякої гегемонії, ніякої монополії, на, наприклад, по секторах, як ми бачимо зараз, що по акумуляторах вони, там, Китай займає там, хіба що не 80% світового виробництва, а і по електромобілях там також шалений відсоток на світовому ринку. Тому я думаю, що якщо ми вирулимо з цієї ситуації, я сподіваюся, вирулимо,
то світ буде більш сталим. Він буде триматись на більшій кількості опорних точок, і все буде краще. Коли Іран опиниться в такому оточенні, я думаю, буде простіше йому приймати рішення. І я дуже сподіваюся, що все-таки країна достатньо відкрита. Там є потоки людей з країни в країну, тобто вони виїжджають достатньо вільно і повертаються додому. Я спілкувався за кордонами України ще до війни з іранцями, які живуть переважно в Європі, але іноді їздять додому, до них приїздять люди. Я розумію, що ці люди, да їм оці всі вартові ісламської революції до лампади. Їм хочеться нормально жити, щоб їх приймали, робити бізнес. Вони дуже люблять своїх дітей. Тобто тут є якби простір для розмови. Але як ми колись вже з тобою розмовляли, добрим словом і пістолетом можна добитися більшого, ніж просто добрим словом. Тобто все це має відбуватись, оце от пересування в бік нормальної країни від автократії, від цієї диктатури релігійної, жахливої, має відбуватись під жорстким силовим контролем з боку розвинених країн, під тиском санкцій, ну і так далі, і тому подібне. Тому що оця от ігра в піддавки з країною, яка за нафтодолари купує терористів і розмножує їх по всьому світу, це погана ідея. Цього не має бути. Це жахливо. 100%. Я закінчу цей блок. Просто єдине, що я дуже сподіваюся, що ви праві, що на Заході нарешті іноді роблять певні висновки, і вони зрозуміли, що нинішні автократії дуже небезпечні тим, що тепер це раніше вибір був між тим, умовно кажучи, що у тебе свобода, джинси, жвачка і хороша машинка. А якщо там, то у тебе величие і тобі нічого жрати. Тепер ці автократії чудово навчилися теж грати в псевдоринкову економіку, я би так сказав. І тепер джинси вони дають, і машинки вони дають. А і кажуть, навпаки, он, подивіться, у них там нестабільність, а у нас джинси будуть завжди. Тільки ви не загрожуєте політичній нашій там гегемонії. Тому я дуже сподіваюся, що Захід розуміє ступінь взагалі виклику, який зараз поставив Китай і всі його сателіти. Тому того, що ми тут зараз про економіку говорили, це в принципі наслідок того моменту, коли те, що західні країни сприймали як свою там якусь дуже зручну індустріальну базу, раптом заявили, ребятки, а не пішли б ви всі нахер, ми тут самі зараз будемо розбиратися, а ви тут ідіть всі під три чорти. Тепер переходимо до нашої внутрішньої економічної ситуації, де напевно, давайте розпочнемо от з якого питання. Я думаю, всі зрозуміли, наскільки Україна на 100% залежна від, власне, зовнішнього фінансування, і без цього нам швах. Тобто, давайте ви це просто, пан Олександр, ще раз, якщо можна, простими словами поясните, наскільки українська економіка залежить від оцих зовнішніх траншів від США, Євросоюзу, Світового банку, МВФ, Японії і всіх інших наших, так би мовити, спонсорів і донорів. Я б розпочав з причини, бо причина важлива, нам дуже часто люблять, мене чесно від цього вкурлює, що ви там ходите з протягнутою рукою, це не протягнута рука. Ми насправді воюємо з країною, яка їм має економіку, яка більше, ніж 10 разів більше за українську. Просто на це потрібно зважати, і це відправна точка. І ми зараз не просимо ці гроші, ми їх отримуємо, оскільки наша країна фактично, будемо цинічні, вона надає послуги безпеки усій Європі, а можливо навіть і більше, ніж Європі. Тому що Росія зазіхнула на такий нормальний сталий світовий порядок, який тримав світ без глобальних війн останні 79 років, якщо так порахувати. Це приблизно втричі більше, ніж відстань у часі між Першою і Другою світовими війнами. Може, навіть 4 рази більше. Тому тут дуже важливо це розуміти, що ці кошти нам необхідні. Вони нам надаються не тому, що ми такі
красиві чи з якоїсь милості. В цьому є прагматичний інтерес не тільки наш, а й тих, хто нам ці кошти надає. В цьому моменті потрібно йти далі. Потрібно збільшувати питому вагу цих коштів, які нам надаються на умовах неповернення. Тобто грантові так звані там кошти. От Штати нам пару тижнів тому надали майже 4 мільярди доларів і там в режимі гранту. Це дуже круто насправді, тому що це дає нам можливість не повертати, не збільшувати наш борг, але потрібно спокійно ставитись і до коштів, які ми отримуємо як позики, тому що в багатьох випадках країни і міжнародні фінансові організації, вони не можуть надавати кошти просто так, бо в них будуть запитувати дуже, дуже слушну річ, а з якого дива ми там надаємо гроші просто так. Там є політичні процеси, там змагаються між собою партії. Під час чергових виборів вони будуть одні будуть підбурювати виборців. От бачите, наші попередники давали Україні гроші. Там, ну, звісно, це популізм, це, звісно, маніпуляція, але це працює. Але цих позик не варто побоюватись, тому що після перемоги 100% все це буде списано за рахунок Росії. Або просто так списане. І я думаю, що кінець кінцем цих коштів, там 99%, ані нам, ані нашим нащадкам не доведеться сплачувати в якості відсотків або боргів. Ну, от, власне, ситуація така, що зараз приблизно половина, може навіть трошки більше нашого державного бюджету фінансується за рахунок цих зовнішніх фінансових вкладень наших партнерів. Ну, і це абсолютно нормально. Цього не потрібно стидатися. Я б сказав би, що це дуже добре, що в нас ці кошти є. Значно гірше було б, якщо б їх не було. 100%. Ну і тепер нарешті до цієї прекрасної теми про боротьбу з дропами. Причому так цікаво, я подивився, от коли тільки-тільки почала розмова, раптом всі в гуглі почали чекати, що ж це таке. Раніше це людей не цікавило. Да? Ну, в двох словах пояснюю, хто не розуміє, це, як заявляє наш дорогий Нацбанк, що це боротьба з, скажімо так, такими собі фінансовими мулами, назвемо їх так. Тобто ті, хто віддає свої картки для того, щоб через них прокручуватися певні шахрайські кошти, там, для будь-чого. Ну і, мовляв, враховуючи, що там невеличкі суми можна, типу, кидати там донедавна енну кількість, вообще просто величезну кількість разів, то от особливо, типу, тим займались люди з окупованих територій, там ще звідкись і так далі. І от тепер Нацбанк, я так не зрозумів, уже введено це, чи ще тільки обіцяє пан Пишний? Ні. Ще не введено, да? Тобто, ну, але обіцяю, що от прямо з дня на день нам ведуть таку історію, що відповідно більше 100 тисяч гривень на місяць ти не маєш права зі своєї картки як фізична особа перекидати. Я правильно розумію? Чи ні? Поясніть, будь ласка. Не зовсім. Прошу. От дивись, ця ситуація в публічну площину, вона перейшла, я слідкую за цим. Тема дуже важлива. Я пам'ятаю, що вона перейшла публічну площину десь в травні. І тоді журналістів покликали в Нацбанк. Там були, ну, купа редакторів ділових видань, були кореспонденти міжнародних медіа, там, агенцій. Ми сиділи там на другому, здається, поверху Нацбанку, і нам розповідали, що відбувається і що вони думають робити. Ми задавали питання, одночасно ці питання були в якому сенсі порадами. Ну, тобто, наприклад, там людина задає питання: ну окей, ви хочете запровадити там, припустимо, 100 тисяч ліміт, да? А ви як врахуєте, а якщо людина заробляє більше? Ну так, да, наприклад. Якщо вона заробляє 200 тисяч, якщо вона, ну, припустимо, чоловік працює, багато заробляє, да, там 200 тисяч для програміста це не є щось космічне, якщо він працює десь на закордонного роботодавця. Він своїй жінці там перекидує 100 тисяч, щоб вона вела домашнє господарство, оплачувала рахунки, заправляла машину, платила за школу, садочок для дітей. Старшій дитині
потрібно давати, ну, припустимо, там, не знаю, 8-9 тисяч гривень на місяць, то що, він вже не може перерахувати ці гроші? Ну, тобто, як то дивно. Тому була така дуже, на мій погляд, слушна думка, що так, 100 тисяч, але не більше заробітку, який, ну, тобто, якщо у людини заробіток більше 100 тисяч, то лімітом є не 100 тисяч, а його заробіток за місяць. Ну, припустимо. Логічно, да? Тобто, людина законно заплатила податки, отримала зарплатню, і вона може з цих зароблених грошей робити з ними все, що завгодно, ну, те, що не забороняється законом. Це по-перше. По-друге, на мій погляд, не варто обмежувати кількість операцій, ну, цих перерахунків, якщо їх сума вкладається в заробіток людини за місяць. Банк все це бачить. Ну, тобто, людина, ми всі зараз отримуємо, практично всі отримуємо зарплатню на картки. Банк це бачить, він може в автоматичному режимі ці ліміти встановлювати, і тоді виявиться, що не 99%, як нам сказав Нацбанк, не підпадає під оці обмеження з звичайних користувачів карток, а будуть не підпадати під ці обмеження 99% 999 десятитисячних. Тобто реально тоді буде відсікатись тільки ті, хто, ну, недоброчесним способом використовує банківські картки. Пане Олександре, але ж ви, ну, не мені вам пояснювати, ви як людина, яка цим займається, ну, скільки наш, ну, от я як людина, яка займається волонтеркою, ну, окей, слава Богу, у нас є благодійний фонд, ну, конкретно, і з цим, я думаю, буде простіше. Але я просто собі уявляю, скільки було проблем у військовослужбовців. Приватбанк чи хто там інший, вони дуже вміють добре зробити проблеми там, де їх нема, а потім бігають два тижні, їм щось доводять. Я просто уявляю собі, скільки це вкратно кілька збільшить кількість проблем для звичайних людей. Якомусь клерку чи щось дасть, що там щось якесь підозріло, хлоп тобі картку, і як ти будеш доводити потім? Два тижні стояти в черзі? Йдемо далі. Значить, окремо було питання, що ви думаєте робити з волонтерами? Ну, вони сказали, що будемо якось по-іншому. Ну, окей, але мене особисто трошки заспокоює наступна штука, що це стосується виключно вихідних переказів з карток. Тобто ситуація, коли, ну, у нас є ж купа стихійних волонтерів, да? Тобто, ну, там, наприклад, у мене є купа купа в мене є приятелів, які не зареєстровані як волонтери, а вони, наприклад, опікуються якимось підрозділом, де служить кум. Ну, це погано, вони їм податково до них прийде і змусить платити податки. Ну, сподіваюся, що може прийде. Не прийде, але прийде, я маю на увазі модель роботи такого волонтера. Да? Він просить людей там кинути йому якісь кошти. Вони кидають йому ці кошти. Він же ж не переказує ці гроші комусь там по одній виплаті там, чи по дві виплати. Він, скоріше за все, піде із цієї картки або заплатить за щось, да, там, ну, припустимо, потрібно купити якийсь там зарядну станцію. Він пішов в інтернет-магазин, заплатив один раз і на цьому все. Я не дуже розумію, як волонтер, навіщо волонтеру кидати велику кількість маленьких платежів на вулицю з картки на картку. А можна питання, пане Олександре? Платежі, так. От мені дуже цікаво, наприклад, а розплата в Новусі, це теж там, чи в супермаркеті, це теж вважається виплата, переказ? Ні, вона не підпадає. Тобто мається на увазі, коли ти ручками водиш там переслати Вася Пупочкину, ну, там 500 гривень. Точно. Оце вважається точно переказ. Тобто будь-який точно платіж в аптеці, в магазині, на АЗС, ні, це не вважається, ні, вихідним платежем, не в тому вважається сенсі, в якому. Ага, зрозумів. Навіть це купівля важливо в інтернет-магазині, яка виглядає з нашої точки зору, як ти перерахував. Власне. Да? Власне. Так. До речі, вона не вважається цією ситуацією. Тобто тільки перекази, умовно кажучи, з картки на картку фізичних на осіб. Картку. А якщо, наприклад, на картку фізичної особи. А да, якщо на ФОПівську картку, наприклад? А якщо на ФОПівську, не вважається, тому що це купівля, ви купуєте. Ну да, там же, ну да, і ФОП з цього буде платити потім з тих грошей, які йому прийшли податок. Ну, логічно, абсолютно так. Абсолютно так. Ага, тобто з фізичної на фізичний, я зрозумів. Якщо вже хочеться там щось, то там, наприклад, не підпадають перекази з рахунку на рахунок.
мова йде тільки про з картки на картку. Тобто з айбеном там со всією фігньою. Так, от... так. Тобто, тому, до речі, Нацбанк дуже обережно. От, ти колись бачив, що він обговорював якийсь там нормативний акт 3 місяці. Я, наприклад, такого не пам'ятаю. А вони цим займаються реально 3 місяці. Вони хочуть це зробити, тому що це... Ну, це велика насправді загроза. Оця от паралельна система розрахунків, це нелегальний гральний бізнес, оці всі речі. В тому числі, до речі, фінансування оцих ідіотів, які палять машини ЗСУ там і так далі. З одного боку, є такі ризики, їх і потрібно якось прибрати. З іншого боку, ну, Нацбанка просто дуже серйозна прихильність до того, щоб гроші ходили в системі. Щоб люди не бігали з кешом. Тому що, ну, для... вони розуміють, чому це так. Тому що, коли кеш бігає по країні, це, по-перше, небезпечно для тих, хто його бігає. А по-друге, це дуже погано для фінансової системи. Тому вони будуть запроваджувати цю тему, я сподіваюся, дуже обережно. І я б, от, мене дуже курвлять оці от заголовки, там на все заблокують, нафіг. Дочекайтеся, там, не знаю, якщо вам хочеться впливати на прийняття рішень, беріть участь в фахових дискусіях. Але казати, що завтра ми всі умремо, ну, якось не таю. Ну, воно з одного боку так, а з іншого боку, знаючи нашу державньку рідну, то тут така історія, поки не пнеш, не полетить. Я дуже боюся, що наша, розумієте, під приводом війни можна дуже багато чого протягти, чого ти ніколи б не протяг в іншій ситуації. Таке вже було, тому, і не тільки тут. Я тобі скажу, тому фінансові журналісти, тому фінансові аналітики мають про це казати вголос, як бажано це зробити. Яким чином це краще зробити? Це було б правильно. Наприклад, я особисто дуже вважаю, що потрібно, щоб прив'язувати, наприклад, можна було б так, що ліміт в розмірі, припустимо, там, перерахувань за місяць з картки на картку, то від людини до людини, а середній дохід за останні 3 місяці, але не менше 100 тисяч. Тобто, якщо в людини відносно невеликі доходи, то для неї ліміт 100 тисяч. Якщо великі доходи, то середні за останні 3 місяці. Це було б, на мій погляд, здоровий глузд тут був би. Ну і щоб ми встигли, окей, дякую дуже за те, що ви свою точку зору висловили. Тепер мене ж, ну, ще одна дуже дражлива тема підняття податків, тому що у нас вже там різні цифри звучали, що у нас 500 мільярдів не вистачає, про це вже рік говорять, тільки зараз раптом наш дорогий уряд, точніше Офіс Президента, прокинувся. Тепер уже розказують, що пенсії не буде чим платити. Мені цікаво, чим ці розумні і ефективні державні менеджери думали твою мать раніше, коли вони приймали бюджет, коли вони не закривали алкоголь, тютюн, митницю і так далі. Тому подібне. Менше з тим. Що з податками? Тому що, ну, типа, прямо в серпні вони за це голосувати не будуть, але очевидно, що голосувати будуть. І податки будуть підніматися, це очевидно. Які, чи треба піднімати, куди, кого? Прошу, ваша точка зору і оцінка. Моя оцінка дуже проста. Я приєднаюсь до поради пані Пріцкер. Шкода, що її, ну, просто в неї закінчився етап, коли вона спостерігала за українськими справами від імені американських платників податків, оскільки ми дуже багато грошей від них отримуємо. А вона сказала, як ти пам'ятаєш, про те, що вам не варто захоплюватись підняттям податків, вам потрібно навести лад на митниці в податковій. Тобто ми розуміємо, що оця от кампанія з пропаганди підняти податки, вона нагадує той анекдот, що ми шукаємо не там, де загубили, а під ліхтарем. Тобто намагання взяти гроші з тих, хто вже їх платить, тобто, ну, з білого бізнесу, з людей, які легально працевлаштовані, це повна маячня, це вбивство економіки на тлі того, що кожен з нас, як робітник, і там кожний бізнес, він з причини війни несе підвищені витрати. Ну, тобто люди купують всякі там штуки для енергонезалежності, вони витрачають більше коштів на те, щоб донатити. В бізнеса це окремий головняк.
І на тлі цього ще брати більший відсоток податків – це вбивати економіку. А для нас, ну, ми ж розуміємо, да, що знищення економіки під час війни – це приблизно, ну, бути на посаді товариша полковника, який запускає ракети по українським електростанціям. Це приблизно, ну, по наслідках однакова історія. Тому я особисто вважаю, що ніяких підвищень не має бути. Має бути наведення ладу, припинення, ухиляння від цих всіх речей. Ми розуміємо, що всі ці шалені купи грошей, які гуляють по корупціонерах, це тільки маленький вершечок айсбергу тих тіньових потоків, які там взагалі гуляють і крадуться. Мене вкурвлює, наприклад, ота картина з багажником повним пачок з євро. Я, ну, просто я в шоці. Це про бухгалтерку пані Глиніну, ви маєте на увазі. Так, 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 так. Вона рідненька. Тому наведіть спочатку порядок. Тому що не можна намагатись воду у відро, в якому нема дна. Ну, тобто, спочатку запаяйте те відро, зробіть так, щоб там не було дірок, і тоді виявиться, я впевнений на 120%, що ніяких податків піднімати не потрібно, що грошей більш ніж достатньо. Тобто 500 мільярдів можна, ви думаєте, знайти в Україні зараз? По-перше, я впевнений, що нам потрібно, можливо, менше, ніж 500 мільярдів. Ну, там зараз Оксана Підляса ж говорила, що нам, вроді, не вистачить грошей, причому на зарплату військовим. А сьогодні вони вже слуги розганяють, що на пенсії не буде. По-перше, потрібно менше красти, да? Тоді потрібно менше витрат в бюджеті. Ми ж розуміємо, да, всю історію? От. Це перший етап розуміння, де взяти кошти. Тобто, ну, не втрачати. А по-друге, припинити історію, коли можна вести повз митницю. І є дуже такий цікавий наслідок цієї низки заходів, про які чомусь ніхто не згадує. А я постійно нагадую про це. З 22-го року. А як тільки наші партнери побачать, що в нас більш раціонально витрачаються кошти, вони почнуть їх давати більше. Розумієш? Вони почнуть їх давати більше, тому що коли вони бачать по в світових медіа на перших шпальтах виходять публікації. Он Блумберга була публікація про цього нашого замміністра енергетики на першій сторінці сайту Блумберга. Це круто. Це хайло, який вимагав. Я просто, друзі, я вам нагадаю, про що пан Олександр говорить, для того, щоб ви просто добре, краще його думку вловили. Мова йде про те, що ця прекрасна персона, окей, ну він же ще не засуджений. Да, да. То окей, то його звинувачують в тому, що він додумався вимагати хабар в 500 тисяч доларів у одної волинської шахти за те, щоб та просто прийняла дуже дороговартісне обладнання з шахти під Покровськом, де в 5 кілометрах уже проходить лінія фронту. Ви просто, це розумієте, це навіть словом цинізм не назвеш. Це я просто навіть не знаю. Я думаю, там теж, коли в Блумбергу сиділи, вони такі на це дивилися. Уявляєш, якийсь крутий стартап мріє опинитись на першій сторінці. Є нюанс. Хайло його прізвище. Вибачте, да. Олександре, прошу. І коли вони цю історію бачать, то вони просто перелякані. Ти знаєш, коли нам дають десятки мільярдів на рік доларів і євро, я просто знімаю капелюха перед сміливістю цих людей, бо вони це роблять на тлі того, що йдуть публікації про наших корупціонерів. Тобто вони кладуть на кон свою репутацію частково, і потім їм же ж потім відповідати своїм політичним супротивникам на просте запитання, яким чином ви давали гроші країні, де стільки корупціонерів. Так, вона боронить Європу, так, все окей, героїчні українці, це правда, все правильно, але ж там є корупція. Як ви могли давати ці гроші? Це такий, знаєш, отруєння своєї майбутньої політичної біографії. Але вони дають, вони намагаються. Але якщо ми приберемо цю історію, то уявляєш, наскільки вони спокійніше і активніше, і потужніше будуть нас підтримувати?
Я, ви знаєте, я ж кажу, якщо у вас моя точка зору цікавить, то для мене, от ви знаєте, кожного разу, от дійсно ви дуже правильно сказали про те, що люди ставлять на кону, це ви дуже хороший образ використали. Я просто от уявляю собі, яка дихотомія, я не знаю, яким словом, просто якийсь розсинхрон в голові, от, наприклад, у самого стандартного будь-якого західного лідера, який з одного боку розуміє ту просто, ну я не знаю, античний героїзм, який зараз відбувається на лінії фронту, а з іншого боку, ну дивіться, це ми тут такі розумні, там і мої колеги молодші, які там викопують там пару сенсацій за тиждень. Да? Я думаю, що умовно американці прекрасно знають, хто де краде. Чудово знають, як і європейці знають і так далі. Потім вони бачать заяви бравурні наших керманичів, які там щось у кого-то вимагають, там, значить, шпетять нерішучість там. І ти такий сидиш і думаєш, що? Я чого-то не зрозумів, може я не дочув? Тобто, у тебе сидить міністр енергетики, у якого вже практично всі заступники або засуджені, або під судом, і так далі. Вже. І ти такий там, тот захід, дайте дід. І ти такий, так що відбувається взагалі? Ну, це от, я чесно не розумію, як вони рішення приймають іноді. Я розумію, що ви праві з приводу безпеки там, і так далі, але такий думаєш, я їм даю $5, а скільки з них іде реально туди? Ну, камон. І в цей момент мені здається, що наш народ поцілований Господом в маковку. Це точно. Це правда. Бо це, без Божого провідення, ну, така прихильність до України в тих умовах, які ми бачимо, я просто не бачу інших версій. Ну, може, Захід розплачується за те, що як він 100 років тому забив болт на Україну, і ми пережили стільки, що... Ой, я не думаю, що в них настільки глибокі історичні сентименти. Скоріше, тут є прагматичний розрахунок. Тому що вони бачать, що творять, наприклад, з тим же самим Харковом, спроєктують це на якийсь там умовну Варшаву чи Берлін, ну, да. І розстібають в черговий раз свої гаманці. За це їм величезна подяка, бо я повторюсь, я просто дуже хочу, щоб наші громадяни розуміли, що наша фінансова стабільність зараз, більш-менш стабільність, це не наслідки геніального управління нашої влади. Ні, я хочу відмітити наш Нацбанк, бо вони, в принципі, молодці. Більш-менш, да. Но от все решта, це просто тому, що нам дають деньги, і много. І якщо їх перестають давати, ну, ситуація буде трошечки інша. І тому... Ми трошки побачили, як це може бути, так нам натякнули взимку. От, власне, 100% ви праві. І на фронті відчутно було, і економіка зразу відчула. Так от, ми, друзі, просто кожного разу, коли у якого-то нашого чергового розумника з'являється бажання там щось попред'являти Заходу, то, може, ви свої хавальники позакривали, а? Ну, на жаль, в ефірі не можу сказати це слово, яке більш було б правильно, що треба сам. Я б ще, з твого дозволу, буквально півхвилини про корупційні наслідки підняття податків. Пан Олександр, тільки 30 секунд, бо ефір закінчується, сорі. Чим вищі податки, тим більше бажання і спокуса їх не платити за рахунок корупції. Тобто, головним бенефіціаром підняття податків є корупція. От супер, дякую, це я в заголовок винесу, я вам обіцяю. Цю фразу. Бо це прям прекрасний підсумок нашої розмови. Величезна вам подяка, що знайшли час і можливість, мені здається, дуже простими словами дохідливо донести дуже складні речі. Це був головний редактор «Грошовій» Олександр Крамаренко. Дякую дуже за розмову, друзі. Ну, а ви рахуйте гроші і думайте головою. Велика вам порада. Побачимось, почуємось.